Доброго мирного дня вам. Нова рідкісна. Новий день, нова приманка. Що у нас тут? Руки знову з'явилися. Руки є навіть не на новій локації. Стара локація у нас сьогодні. Клановий пакет. Кланового пакету вже немає. Мої вітання, Женя. Перше місце. Нове місце лову, морські глибини. Тормозить гра. Натиснув на приманки, воно висить. А це що за руки вже з'явились? Руки, ноги. На чому вони мені ліцензію пропонують? Що це за... Безкоштовно нам навіть дали. Таке відчуття, зайшов з іншого аккаунту. Нової не впало ніякої. Ліцензії, безкоштовно щось далось. До чого це вони? Навіть на свята таке не робили. Толедо у нас, здається, більш-менш прокачане так. Скільки тут зараз буде? 5 або 2 рази всього. 2 рази. Не густо. Монстри. Мої вам вітання. А це що ще за палата номер 2? Одна подія на кожні 6 годин, інша подія на кожні. У мене тут нема на чому і ліцензії тягати. Що воно там? Карпіодес якийсь. Це те ж саме, що і карп, або це не те ж саме, що і карп. У мене там ліцензія є, але не хочу використовувати. Карпіодес. Мала ліцензія, але нехай хоча б така буде. Жетонів ще більш-менш на цій локації. Загадкової в нас немає на цій локації. Квест є. Квест є. Хоча б колір якийсь такий зробили більш-менш. В очі нормально так дивиться. Я все зробив. Основна подія.
Таке собі щось. Така медалька знайома вже по формі. У нас по суті немає і поєдинків. Ви мені пишете стосовно зайти в клан. Зараз не можу нікого видалити, щоб когось запустити. Всі гравці, які на даний момент в нашому клані більш-менш нормально грають. Не те, що нормально, хоча б якось грають. Тому не можу собі дозволити такого видалити когось. Вважаю, це буде несправедливо. Якщо гравець хоч якось грає, то нехай буде. Коли вже якось хтось по якимсь причинам зникне, тоді вже так. Відразу попадає нова. Епічна мені попала відразу перед цим. Перше закидання відразу, а це друге і друга. 9 зірок, непогана нова риба. Карпіодис. Цікаво, це карп, як в нас. А там вже мочать, То скільки ви вже? 15 зірок тягаєте? В цю гру хоча б не заходь взагалі. Хоча б не заходь. Серії немає. Можливо, вдасться хоча б закрити. Попробую не брати приманку, можливо, рекорди більші будуть. Без приманки. Що таке? У мене старі приманки такі рекорди мають, а тут вже нову приманку тягають на 1000 з більшими рекордами, ніж стара. А, це звичайно, у нас рідкісна нова. Нема що робити. Як вони нам сьогодні багато посилювачів дають. Золоті медальки вже є. А ця приманка дуже схожа на ту приманку, яка в нас на останній локації. Яка в нас погано прокачана. В мене перша думка була, що ця приманка тут робить. Один в один майже. Трохи є відмінності, але один в один майже. Схоже. Можливо, і назва та ж сама. Карпіодис. У мене колись інколи попадає навіть 11 зірок, так якщо без приманки, рідкісно. Рекорд навіть перебиваю. 24. А скільки у нас взагалі це рідкісно тут?
показники, які має. Але 24 то, скоріше за все, віп-гравець, медалька в мене така є також. Віп-гравець. З золотим горщиком був. Дають нам вже якусь чепуху. А що то воно взагалі таке? Статуя риби. Велика луска. Таке вже було. Затонулий ключ. Мабуть, також був вже. І руки дають. Рибальські снасті. Ну, не зовсім скажеш по назві, що то рибальські снасті. А приманки, невже нам приманки не дають? Є приманка. Хоча б так. Зловіть незвичайний. Ну що це? Де монстри? Алекс, мої вітання. Це ти ж в нашому клані граєш. А ось і монстр сидить. Буде чекати і на останніх секундах буде перебивати. — 21 витягати маловато. А більше може і не зловитися. Ні ліцензії немає, ні дерева немає. Ледь втримався. — 17. І дивіться, як цікаво, ця приманка в нас. Автопризначення на якусь вудку. Це наша супервудка, наскільки я пам'ятаю. І це, скоріше за все, помилка гри. Ця приманка не повинна була на ту вудку чіплятися. Та вудка була призначена під певні приманки. Але то супер, що вона так під'єдналася. То дуже добре. Ми отримали вудку на потрібну приманку. Головне, щоб вони не зробили перезавантаження і воно не зникло. Потрібно відкривати все. З'явилися ці статуетки. А це що за? А це що за? До чого ви тут це робите? Не зрозуміло. Так, що у нас там добавилось?
1300, 1600 потрібно приманок нам. То який рівень? 9 повинен бути, якщо 1600. Це я трофеї сьогодні не злив. Ого, у мене трофей. Такого в мене не буває. Для мене це щось зовсім. Прикольна вудка. Автоматом. Ти мене вирішив перебити однією приманкою. Обома приманками. Гадаю, то вже рівень побільший, ніж в мене. У мене другий, та звісно, з другим рівнем це так. А я гадав, сьогодні боси будуть. Чому воно так якось? Боси взагалі-то повинні бути. Нова локація, боси. У нас босів ще не було на новій локації. Ну, трохи схоже. На новій локації той сом трохи біліший знизу. А так абсолютно схожі. Це ми знову в квесті дійдемо до чогось там і далі буде заблоковано. До ліцензій. Наче нічого так над тяжкого не потрібно виконувати, але ж буде нереально. Оце б ви нам, власники гри, робили б якось подарунок раз на місяць приблизно. І давали нам такі нагороди просто так. І особисто в мене до вас було якесь краще б відношення. А не як до якоїсь бедлоти, якій саме головне це гроші. Хоча б цінник ставили якийсь більш-менш. Ціни ж космос просто. Це давно вже, не тільки я про це казав. Хто знімали відео, гру. Та і так всі згодні з тим. Ціни абсолютно. І також, як казав, краще зробити в 10 разів дешевше, так вам більше ж буде прибутку, тому що більше людей купить дешевші послуги.
Та хоча що з вами розмовляти? У вас навіть національні свята були в країні, а ви нам ніяких подарунків в грі не зробили. Як таке взагалі можливо? Раніше якісь національні свята у вас там відбуваються, події роблять спеціальні якісь, нагороди там спеціальні якісь роблять. Цікавість якась була, локацію змінювали на час події. Ще щось вигадували. Зараз тупо зайшли, один в один все списали завдання з минулої події на нову подію. Добавили цей квест в завдання. Без квеста в події вже нема абсолютно що робити. 22 там вже в когось. 21. 11 зірок. На 3-му рівні це так потужно, потужно. Ці додаткові події добре зробили, хоча б якісь нагороди падають, хоча б щось, да, приємно робить. 23 вже. Я за нього відразу і сказав. Цей вистрілить, 100% вистрілить. Рука прийшла. Для душі. Вперше зустрічаю цей клан. Я знаю клан Душа України. Відносно часто зустрічаю. Останній час щось не зустрічав, а так дуже часто попадалась Душа України. Мені ж вже можна прокачувати, а я завис. Прокачувати або не прокачувати. Мені ж зараз вже можна качати всі приманки нон-стоп. Вже нічого мене не зупиняє. Зупиняє тільки одне: видалення цієї гри. Не. Рекорд навіть? Це 11 зірок. Повернули старі налаштування? А між іншим так. Пам'ятаєте, по-іншому було, а зараз виглядає знову по-старому, як було. Зараз, коли ловиш 11 зірок, воно знову це показує. А пару днів тому зовсім по-іншому виглядало. Жетони, Толедо. Хороша нагорода. Все одно,
Але в той же час неприємно бачити, коли рівень все одно росте. Що там ще? 50. А в мене вже всі завдання відкриті. Взагалі-то. Ні, потрібно ще один. А що там? Отримати. Елітну потрібно. Дивіться, як вони по не дуже хорошому почали нам в першому отворі елітну вставляти в завдання. Це вони почали робити з минулої події. Ну, супер заряд і так погано відпрацював. Якось швидко і елітна залетіла. Але це ж і четверта наживка була. Знову ж таки, докачати до 5-го рівня і все, більше не потрібно нічого. До 5-го рівня. Не до 4-го, до 5-го. Все, більше в події нічого не потрібно. Та і так черговий раз прийшла думка, я давно цього дотримувався. Як потрібно грати? Потрібно грати, щоб хоча б якось тримати свій аккаунт. Потрібно грати. Головне заходити кожного дня в гру і брати мінімум. Жетони купувати в магазині. В події там брати хоча б пару ящиків. Це вже достатньо буде для того, щоб і тримати аккаунт, не закидати його. І тримати свій психологічний стан в нормальному стані. А не так, як кожного дня якась то елітна не ловиться, то суперзаряди не працюють. У мене сьогодні трохи такий чумний стан, тому але стримуюсь, щоб щось не сказати таке не дуже хороше. 13 зірок залетіло. На серії відносно ніде немає. Чому суперники так тримаються за ці поєдинки? Або десь серії є. Можливо, в наступному отворі серії вже є. Якщо ви знаходитесь в наступному, то це ви вже так монстри.
Щось в цьому отворі взагалі подарунки, нагороди ніякі. 21. 22 потрібно зловити. 24. Якось звучить так. Фантастика якось. 21к це вже 11 зірок, а вимагають тільки тут вже 24. Потроху падає та спеціальна приманка. Так, добре, буде такий початок.